Починаючи з 2017 року, в Україні триває медична реформа. За цей час більшість українців вже встигли обрати сімейних лікарів та навчилися відвідувати їх за попереднім записом. Люди кажуть, поки що такі зміни пройшли для них майже непомітно. Ну, а за реформою, я знаю, мені все каже, що ліпше стало. Ну, йдеш до лікаря, записуєшся, наприклад, то ліпше, як стояла в очереді. А так ідеш, ти знаєш, що записалося, тебе вже йдеш на запис. Кажеться, що ліпше. Лічно я, розумієте, то, що маю сімейного врача, більше реформи такої я не бачу. Наразі проходить третій рівень реформування. Головний лікар Закарпатської ОДЛ Роман Шиніцер каже, серед змін – це принцип фінансування. Фінансування, утримання закладів, тобто комунальні послуги і так далі, будуть за рахунок місцевих бюджетів, а сама медична послуга, надання медичної допомоги, буде фінансуватися через Національну службу здоров'я за кожного окремого пацієнта. Національну службу здоров'я України було створено наприкінці 2017 року. Це центральний орган виконавчої влади, який в інтересах пацієнта оплачуватиме надані медичні послуги коштом державного бюджету в межах програми медичних гарантій. Тобто послугу отримуватиме пацієнт, а платитиме медичному закладу за неї держава. Наразі, каже лікар, відпрацьовують механізми оплати. Якщо сімейні лікарі отримують заробітну плату згідно заключених декларацій, то друга і третя ланка відрізняються. Там уже буде йти за конкретну послугу, не за підписані декларації, не за якийсь контингент декретований, який буде закріплений за тим чи іншим закладом, а сугубо за виконану роботу. Наприклад, поступив в дитячу хірургію пацієнт з острим апендицитом, прооперований, оця послуга вартує таку-то суму коштів, і вона буде проплачена через Національну службу здоров'я лікарні. Роман Шніцер додає, що згідно реформи заклади охорони здоров'я перетворюються на автономні суб'єкти господарської діяльності, що отримують плату за результатами своєї діяльності. Якраз буквально з 21 травня ми почали перетворення закладів третього рівня. В тому числі до нього відноситься і обласна дитяча лікарня. Вона набуває статус неприбуткового комунального підприємства. Роботи, каже головний лікар, дуже багато. Це і розробка нових статутів закладу, ліцензування медичної діяльності, а також електронне ведення картки хворого. Нагадаємо, в Україні у 2018 році була запроваджена електронна система охорони здоров'я. Це перший крок до відмови від застарілої паперової звітності. Наразі в рамках третього рівня реформування електронними мають стати і картки пацієнтів. Серед інновацій, які чекають на українців у рамках реформування, це і медичне страхування. Люди кажуть, готові платити за медичні послуги, як європейці. Обов'язково. Якщо б були якісь гарантії, я би платив ні на що, не позираючи ні на що. Я би платив. Західні країни, так, по-моєму. Та платити все ж доведеться, правда, за додаткові огляди до вузькопрофільних спеціалістів, на які не направлятиме сімейний лікар. А от ті самі огляди з направленням лікаря будуть безкоштовними.